Випробування, які випали на долю українців, різняться за масштабом, але так чи інак натерпілись усі. Як зберігати оптимістичний погляд на життя, коли переніс стільки болю? Чи це взагалі потрібно? Про позитив і негатив поговоримо з нашим консультантом, психологом Антоном Семеновим. Доброго ранку. Доброго ранку. Антоне, зараз багато говорять про інформаційну гігієну. Чи варто взагалі задля психологічного здоров'я фокусуватися на добрих лише новинах? Ну, взагалі-то для нас природно концентруватися на поганих новинах. Чому? Я, до речі, кожен раз собі задаю це питання. Чому ми так любимо все погане? Все ми таке? Не любимо. Ми на це реагуємо природно, інстинктивно, тому що це забезпечує виживання. Це погані новини потрібні для того, щоб побачити загрозу, мобілізуватися і щось з цим зробити. У нас проблема не в тому, що ми погано реагуємо на погані новини. Це якраз добре. Проблема в тому, що природно ми налаштовані реагувати на короткі загрози, тобто те, що відбувається тут і зараз. А не в постійно. Тому ми втомлюємося, і якщо щось з цим окремо не робити, то ми починаємо захищатися від цього. Тому що це перевантажує, ми не можемо бути постійно мобілізовані. І, скажімо, своєрідно відштовхуємо, да, вже ці всі погані новини, і ми тримаємо такий бар'єр, і ми кажемо, все, я вже втомився, я вже не хочу цього чути, так? Іде моральне виснаження, психологічне. Правильно я розумію? Правильно. Добре. Так, а що робити, щоб тримати цей захист від негативних новин? Як себе берегти? По-перше, потрібно побачити системну помилку, яку ми робимо через цей захист. А яка вона і є, ця системна помилка? Саме просте, ми починаємо звинувачувати інших. Тобто це не моя проблема, не моя загроза. Це ж легше, зачекайте, це набагато легше так сказати, що це не моя проблема, це не я почав, да, там, хай вирішують інші, я не хочу в це влазити. І для того, щоб це виправдати, потрібно їх звинуватити. Звичайно, тобто, найкращий захист – це напад, ну ми всі про це знаємо. Тобто вони винні, тому мені не потрібно нічого робити, це по-перше. По-друге, знецінення проблем. Ну, це не така проблема, велика. Це не важливо, на це можна не дивитися, тому що це, ну, в принципі, зараз не важливо. І погана штука, коли ми починаємо концентруватися, саме ми ж сьогодні говоримо про увагу, концентруватися на інших і на їх недоліках. Тобто, ми їх звинувачуємо? Тому що вони щось зробили неправильно. Чому вони зробили неправильно? Тому що вони там чогось не знають, на щось дивляться неправильно, чогось не вміють, а погано до чого ставитися. І через це ми відчуваємо ще один ефект, крім того, що ми на них переклали відповідальність, ми думаємо, що ми молодці. Ми хороші, з нами все добре. Ми потужні, ми сильні, ми можемо легко впоратися з будь-якими викликами. Ну, просто нам не треба, тому що це не наші виклики, це вони ж винні, хай вони і роблять. І от ця переоцінка себе і недооцінка того, що відбувається, ми в психології це називаємо критичне ставлення до людей, ну, негативне ставлення до людей і позитивне ставлення до подій. Ну, от це знецінення виклику, що воно не так важливо. Ось. А звісно, якщо усвідомлено на це дивитися, краще робити ровно навпаки. Треба критично ставитися до подій, щоб бачити реальні загрози, щоб справлятися. І добре ставитися до людей. Тому що якщо ми дивимося на людей як на ресурс, ми можемо побачити там рішення, підтримку, допомогу. А якщо ми бачимо, дивимося на них як на людей з недоліками, ми бачимо від них додаткову загрозу і не бачимо від них допомоги. Цікаво. До речі, я ніколи про це не думала. Я теж. Добре, то як, скажіть, якщо ми, наприклад, як себе запевнити в тому, щоб так не робити, чи як переконати себе? Можливо, створити якусь атмосферу для себе, щоб казати: «Воу-воу-воу, Іра, стоп,
не заходь в той стан. Ти бачиш, до чого він може призвести. Ну, все не так відбувається, як ти кажеш. А на що треба реагувати? Правда, дякую. дякую. А тут для того, щоб собі про це нагадати, треба знати, на що реагувати. А на що треба? Як ми можемо дізнатися, на що треба? Якщо реагувати? Ми починаємо звинувачувати інших. Ну, це вже перший дзвіночок такий. І ігнорувати зовнішні загрози, у нас піднімається тривога. Внутрішня. Внутрішня. Тобто така от збентеженість. От на цю тривогу і треба реагувати. Якщо тривога піднімається, значить я, по-перше, ігнорую якісь зовнішні загрози, а по-друге, мені не вистачає підтримки. Як побороти внутрішню тривогу? Її ніяк не можна побороти. Вона з нею просто не можна впоратися. Можна впоратися тільки з реальними загрозами, які можна побачити, а для цього потрібно на них подивитися. Тобто я... Але якщо ми їх не бачимо, а внутрішня тривога є всередині, як боротися? Ну, дивіться, от нас так... всі готують, ще секундочку, складна зима, да? Там не буде світла. Ми бачимо, як тяжко хлопцям зараз нашим, які захищають. Ми чуємо, що ось ця невизначеність з цими пакетами допомоги про зброю. Ми самі себе, ну, ми розуміємо, що, ну, м'яко кажучи, це не дуже приємні новини, правильно? І я не знаю, як у Косі, як у інших, у мене, чесно зізнаюсь, у мене є внутрішня тривога, і вона скажена, тому що гарний, я переживаю за своїх дітей, я переживаю за, ну, за свою сім'ю, я переживаю загалом за ту землю, да, за мою батьківщину, за тих хлопців, яких там. Як я можу з цим впоратися? Як, що я маю зробити? От покроково, розкажіть мені. Інформаційна гігієна. Але ж не завжди це корисно. Я можу себе обмежити, а потім на мене такий шквал. Ходиш, і це ще гірше. Я згадаю, о! Якщо є підозра, що є погані новини, а я на них не дивлюся, так, звичайно, рівень тривоги одно... буде збільшуватися. Звичайно, якщо, бо я розумію, що я не знаю. Ми дивимося на новини, щоб знизити рівень тривоги. Так. Але, на жаль, це так недобре працює. Треба і визнавати, що відбувається, і дивитися. Тобто, ви говорите, у нас зима, може бути вимикання світла. Перевірте, ви готові до вимикання світла? Це конкретна загроза, її можна подолати, до ній можна підготуватися. Але не все я можу підготувати, да, наприклад. Ну, я розумію, як то кажуть, якщо ти знаєш щось, значить ти обізнаний, ти можеш до цього підготуватися. Але ж до багатьох речей ми не можемо підготуватися. Це не в наших силах. А в чиїх? В тих людях, які навколо. Якщо ми згадаємо, ви сказали про обмеження західної зброї. Так, це погана новина. Ну, я, чесно, але я... наші хлопці і дівчата справлялися навіть зовсім без іноземної допомоги. Так, справлялися, і тут, але ж проти танка з вилами не підеш. Про людей добре, так, а не погано. У нас є надія, ми можемо тоді відчувати себе в більшій безпеці і знизити рівень тривоги. Хлопці будуть справлятися, дівчата будуть справлятися, наша армія буде воювати. З західною зброєю, без західної зброї. І тут ми можемо, по-перше, вірити в них, ну, ми бачити віримо, їх так, сильні сторони. Ні, погані сторони західних партнерів або там тих процесів, які там але відбуваються. Але ж хочеться допомогти їм, розумієте? І допомагати. Тобто, як завжди, ми для того, щоб справлятися, нам треба допомагати ЗСУ. Тобто, як один із варіантів зменшити тривожність, я розумію, я не можу вплинути на допомогу зброї з Заходу, зате я можу кожен день зробити, наприклад, як такий, я не знаю, як правильно сказати, як ритуал, от там, донат, да, донат, 20, 50, 100, 500 гривень, скільки мені посилим. Але кожен день, і я знаю, що це мій внесок на нашу перемогу. Кожного дня, да, скажімо так. Або, я не знаю, ще якийсь ритуал, помолитися за них, за те, щоб їм було добре, щоб всі вціліли, всі були живі. І концентруватися на тому, що люди можуть. На їх перевагах. Не на їх недоліках, а на їх перевагах. Армія – це люди. Так. І вони молодці. Вони найкращі у нас. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо за нашу, як завжди, таку змістовну, цікаву розмову нашому психотерапевту Антону Семенову. Ну і, звичайно, за корисні поради. Дякуємо. Будь ласка.